А зараз буде пісня українською мовою. Я думаю, ви поймете не все слова, поэтому я обычно перевожу рефрен этой песни, который, ну, в общем-то, понимая его, все, в общем, становится остальное понятно. На самом деле, у каждого языка есть, наверное, своя какая-то особенность. Очень сложно, вот, например, переводить поэзию. Да, по большому счету, нужно это стихотворение сочинить заново, так вот, если разобраться, если ты переводишь там такие штуки. То есть его нельзя перевести дословно, потому что, как правило, дословный перевод, он такой получается очень угловатый. Очень угловатый. И вот в этой песне тоже такая есть штука. То есть главная строчка этой песни звучит на украинском языке просто вчасно відбулися деякі речі. А в переводе на русский это звучит просто своевременно случились некоторые события. Ну вот как-то так. Но прекрасно то, что музыка и песенный жанр – это такой вид искусства, который не требует знания языков. И я думаю, что если бы мы все очень хорошо понимали английский язык, наше, вернее, так сказать, общество, да, русскоговорящее, то я думаю, многие из нас не слушали бы там всякие Beatles и Rolling Stones и Pink Floyd и так далее. Возможно. Закривши очі, роздивляюся свій внутрішній світ. Зовні майже ніщо вже мене не цікавить. Втім, і тут нема такого, чого б знати я не міг. Але знов себе до себе в гості прошу ласкаво. Стиха сам собі заплачу, так ніхто б і не почув. Бо навіщо здіймати без публіки лемент і читати йому по колу сам собі досхочу. Ті самі монологи про ті самі проблеми кудись постійно крокує. Невгамовне життя нас до самої смерті. На порог стоптує, за вітром підлітає назавжди без вороття. Чи то просто в домовину, чи до пекла в безодню. Побудовано вічність на наших костях. Може когось то і тішить, ані трохи, ні легше мені. І прострілює серце страх. Я не встигну зробити деякі речі. Смерті мені посмертного час добряче налякано пірамідами. Віковічного мене воно вже не стерпить. Хочу встигнути побути сьогодні собою. А боюся, що не встигну, бо завжди не встигаю проливатися з неба дощовою водою. Чим все більше дріб'язково, тим все більше глобально. Справжнє щастя у істинах хрестоматійних. Посадити хочу дерево, побачить як виросте. Збудувати будинок у власному стилі і зустрітись з тобою бажаю встигнути. Хтось до мене тихенько мені підійшов і гарячою рукою обійняв мої плечі. То не зовсім не сподіванка, зовсім не шок. Просто вчасно відбулися деякі речі. Шалка.